24 січня в Острозі на вулиці Красногірській перекинулася вантажівка. Острозькі копи кажуть, водій автівки проігнорував дорожній знак. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Відповідно, не зміг виїхати під гору, адже дорога була слизькою. Водій вийшов з автомобіля, щоб попросити допомогу у рятувальників, проте не вжив належних заходів безпеки, внаслідок чого автомобіль поїхав з гори та перекинувся. В індивідуальному господарстві, що у Мізуч на Здолбунівщині, виявлено африканську чуму свиней. Діагноз підтвердила експертиза, на яку відправили тушу тварин, що захворіла, а невдовзі здохла. Нині у районі вже провели засідання протиепізоотичної комісії, де затвердили план локалізації захворювання. У приміщенні, де утримувалися хворі тварини, провели дезінфекцію. Також створені групи з ветеринарів та поліцейських, які обстежують двори у селищі з метою виявлення хворих свиней та їх знищення. Загалом у Мізучі нараховується 1600 дворів, в яких утримуються 1150 свиней. Трьом рівненським спортсменам призначили стипендію президента. Президент України підписав указ, відповідно до якого одному спортсмену та двом тренерам з Рівненщини виплачуватимуть державні кошти. По 9 тисяч гривень президентської стипендії отримуватимуть срібний призер чемпіонату світу 2017 року з плавання Михайло Романчук та його тренер Петро Нагорний. Також по 3,5 тисячі гривень щомісяця виплачуватимуть тренеру Олександру Камінському, який також готував спортсменів до змагань. Стипендії виплачуватимуть це вже з лютого щомісяця упродовж року. У Харкові рятувальникам довелось евакуювати 70 людей з вогню. Пожежа спалахнула у приміщенні швейного цеху. Двоповерхова будівля була набита тканиною в рулонах та готовим верхнім одягом. Матеріал сильно димів, тож працівникам цеху знадобилась допомога пожежників, щоб вийти з будівлі. У ліквідації загоряння задіяно 8 автоцистерн, 2 автодрабини, 1 аварійно-рятувальний автомобіль та 50 бійців ДСНС. Загиблих та постраждалих немає. Причини та збитки наразі встановлюються. На Буковелі пройшов чемпіонат України з гірськолижного спорту. Нові зірки, на жаль, там не засяяли, адже відродження цього виду спорту тільки починається. Досі роками він перебував у занепаді, лижники не мали де тренуватися. Тож буковелівська траса, підготовлена на рівні світових змагань наших гірських лижників, здивувала. Загалом за медалі змагались майже 300 спортсменів. Нагороди розігрувались серед юнаків, юніорів та дорослих у дисциплінах спеціальний слалом та слалом-гігант. Це швидкісні спуски з подоланням встановлених на схилі перешкод. Саме за результатами цих змагань тренери відбиратимуть кандидатів до національної збірної з гірськолижного спорту. На Кіровоградщині поранена сова прилетіла в село до людей по допомогу. Рудого птаха просто посеред вулиці підібрали жителі села Цвітне. Виявилося, що його полював якийсь хижак, утім він поранений, зміг вирватися з його кігтів і заховатися. Тепер птаха і лікують, і годують. Красуня сова стала справжньою хатньою улюбленцею. Коли птах одужає, його піклувальники випустять на волю. Щоб рятувати мистецтво, у Парижі закрили частину Лувра – одного з найвідоміших музеїв світу, аби вберегти шедеври від великої води. Рівень води у Сені зростає та затоплює столичні вулиці. Рух річкою призупинили, на воду не пускають і туристичні катери. Не працюють кілька залізничних станцій, усі набережні закриті. У передмісті Стокгольма запустили автобус, якому не потрібен водій. Транспортний засіб невеликий, вмістити може лише 12 пасажирів, зате возить містян безкоштовно. Вулицею він рухається самостійно зі швидкістю 20 км на годину. Розробники подбали про безпеку, автобус має спеціальні датчики, які здатні виявити будь-яку перешкоду на дорозі. Щоправда, маршрут короткий, лише 3 зупинки. Китайські вчені першими клонували мавп. Двоє малят, що народилися у лабораторії кілька місяців тому, стали першими у світі приматами, народженими за допомогою цієї технології. Генетичний матеріал від мавпи донори перенесли до порожньої яйцеклітини, яку виносила інша мавпа. За такою самою технологією 22 роки тому вперше у світі клонували тварину вівцю Долі.